І на продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. Сьогодні будемо говорити про поки що дуже проміжні підсумки і здебільшого плани. Із очільником Дніпропетровської обласної державної адміністрації Олександр Бондаренко у нашій студії. Доброго вечора, вітаю вас. Вітаю вас. Ви дуже зайнята людина, ми вже відчули це. А питань до вас дуже багато, тому одразу пропоную, давайте домовимось про дві зустрічі. Давайте. І розділимо тоді кількість питань, моїх питань до вас, на дві частини. Тож, розпочинаємо. Коли представляв президент вас тут, на цій посаді, мені здається, що був випробувальний термін. До Нового року, якщо не помиляюсь, так? Він у всіх губернаторів до Нового року був. В принципі, так. Це єдине правило, яке виголошував президент на початку. Ну, оскільки ви залишилися на посаді, оскільки ви у цій студії сьогодні, це означає, що президент задоволений вашою роботою у цей термін, і ви залишаєтесь, це так? Ну, ви бачите, на Раді регіонів наприкінці грудня були проведені такі підсумкові результати роботи, да, 19-го угу. року, тому були певні зроблені президентом висновки. Ну і далі ми вже працюємо оновленою командою очільників ОДА. Вже угу. є конкретні задачі на 20-й рік, тобто працюємо тільки вперед. Ви вже вперед. Не виконуєте обов'язки, ви вже голова. А я з першого дня не виконую обов'язків, я з першого дня голова ОДА, згідно з розпорядженням президента. З Що сказав вам президент, як оцінив, які оцінки давав вашій діяльності? Ви знаєте, перші. Президент дуже системно і чітко контролює діяльність голів ОДА. Разом з Офісом Президента. Тобто є конкретні задачі, є терміни їх виконання і є зворотній зв'язок, чи щось виходить у голови ОДА там, в певній області чи ні. І у нас є там серія проміжкових зустрічей, і, тобто є вже розуміння, кому куди рухатися. І є конкретні задачі на 20-й рік. От завтра, наприклад, ми їдемо всі очільники ОДА в Київ на нараду велику, де кожен губернатор буде представляти проекти будівництва 20-го року. Тобто, згідно з програмою президента, велике будівництво. Так. Будівництво доріг чи інфраструктури взагалі? Там буде і дороги, і ця програма президента 100 шкіл, 100 садочків, 100 стадіонів. Тобто, кожна, це по всій Україні. Головна мета – зробити і вже перерізати літочки наприкінці 20-го року. Але щоб це зробити, треба зараз зрозуміти, які школи, стадіони, садочки і де, в яких локаціях будуть зроблені. І кожен губернатор завтра буде презентувати, власне, цю дорожню карту на 20-й рік. Угу. Тобто ми готуємо вже там візуалізацію, як ці об'єкти будівництва і дороги до них будуть виглядати, де саме, чи є під них фінансування. Воно є. Тобто завтра, воно ми будемо, є. Завтра ми будемо звітувати, по суті, і президент буде також дивитися на наші такі плани. Це вже конкретні, чіткі плани з фінансовими показниками. Ну, це будуть нові об'єкти. Я знаю, що було будівництво до вас, ваші попередники. Вибачте, що буду порівнювати. Чи дісталися вам у спадщину якісь недобудовані об'єкти, які будете продовжувати? І чи це будуть тільки нові ваші плани? Це буде мікс і недобудовані будемо закінчувати, вводити в експлуатацію, будуть і нові. Якщо про цифри говорити, то у нас буде на 20-й рік 15 школ капітально, відремонтовано, відкрито, як вже повністю оновлені комплекси, 10 садочків, 9 стадіонів і 32 амбулаторії і лікарні. Це різні джерела фінансування. Тут є і Державний фонд регіонального розвитку, так зване ДФРР, і обласний бюджет. І ще ми залучили гранти від Міжнародного банку реконструкції розвитку, да, на оновлення амбулаторії. Тобто це, як вже кажу, фінальну картину. Тобто це десь там за 60 об'єктів. Тобто 60-65 об'єктів ми маємо здати наприкінці року громаді нашої області.
І вони в різних містах, це і Жовті Води, і Нікополь, і Дніпро, звичайно, Кривий Ріг, тобто по всіх, майже по всіх містах і населених пунктах, крупних, ми розподілили ці об'єкти. Ну, ви так розповідаєте дуже впевнено, знаєте, звідки брати кошти, де що береться. Ви прийшли з бізнесу, так? А державна посада – це нова для вас посада, чи я помиляюсь? Якщо брати останні там десь 10-12 років, то нова. Але я вже казав десь на програмах вашим колегам, що десь там 15 років назад у мене був невеличкий досвід роботи в органах державної влади. Це була американсько-українська програма USAID, стажування в Верховній Раді України. І ще тоді я попрацював в Рахунковій палаті України. Mm-hmm. Тобто я знаю, як працюють фундаментально, як працюють органи державної влади. І, до речі, з тих пір, що в мене багато дуже друзів, які зараз працюють і в міністерствах, і в облдержадміністраціях, до речі, з цієї програми дуже добре такі базові навички комунікації і розуміння системи побудови органів державної влади. Але якщо порівняти цей перехід, так, це був перехід там, з системи приватного бізнесу, корпорацій до органів державної влади. А як взагалі кандидатура Олександра Бондаренка з'явилася на столі у президента? Вас хтось рекомендував, ви подавали заяву, проходили якийсь конкурс? Знов таки, вже п'ятий чи шостий навіть раз відповідаю. Ну, для наших глядачів. Для вас, ну, я думаю, вони вже, хто дивиться, вже три рази чи чотири слухали цю історію. Так, я подавав своє резюме, власноруч його готував. Тобто там, був певний конкурс, українською, англійською, так? Да, було декілька кандидатів, наскільки я знаю, там більше трьох точно. І потім проходив серію співбесід, власне, президент ухвалив таке рішення. Знайомі не були раніше, і якихось ваших друзів з рекомендаціями також не було? Ні, звичайно, коли люди приходять на посади такого рівня, обов'язково, і я з цим погоджуюсь на 100%, треба брати рекомендації. Якщо ти береш людину на таку відповідальну посаду, тим більше свій домашній регіон, треба брати рекомендації і слухати зворотній зв'язок, як людина працює, як вона себе проявляла, наскільки можна довірити таку велику області з такими великими викликами і проектами, там, міжнародний аеропорт Дніпро. Чи так, витримає такий поговорю. Зв'язок так. І тиск, і стрес людина, тому що ну, це велика ноша. Да? Тобто я на місці всіх керівників, це маст, обов'язок брати рекомендації. Тому збирали на всіх кандидатів, на мене в тому числі. Пройшли. Команда ваша, ви прийшли з іншого міста, ви привели з собою, привезли людей. Як ви обирали? Чи ви залишили старих? Хто ваша команда? Вона, до речі, сформована чи ще формується? Ви знаєте, підбір і усилення, підсилення команди – це еволюційний процес і завжди триваючий. Тобто так ми змінили команду. Ну, у відсотках заступники, це наскільки нова? Ну, якщо брати облдержадміністрацію, там багато людей, там більше 800 людей працює, звичайно, ми кожного... Ну, на керівних посадах. Ну, на керівних посадах, якщо брати заступників, то всіх заступників змінили. Так. Ось, хто там працював там, більше 2 років точно. І керівників департаментів певні змінилися, там десь 6 керівників точно вже змінено. Є у нас 3 вакансії на керівників департаментів. Ну, а далі подивимось, залежно від результатів, тому що є люди, які дійсно напрацювали досить потужний досвід, кваліфіковані. Ми ж постійно проводимо теж випробування, співбесіди з існуючими навіть керівниками, даємо ті чи інші проекти, дивимося, як хто їх виконує, наскільки відповідально, професійно, вчасно. Угу. Це дуже важливо. Тому це складний такий гібридна модель. Тобто є і місцеві експерти з Дніпра, звичайно, більшість локальних області керівників, є ті, хто там приїхали і пройшли співбесіди з Києва, з Харкова. Тобто це має бути такий природній мікс об'єднання людей, які прагнуть змін, якісних змін у області, які знають, як це робити, які мають управлінський досвід, тому що це досвід керування великою кількістю людей. Тому це дуже важливо, щоб був певний мікс по віку, по гендеру, по навичкам. Це задача якраз мене як керівника – знайти таких людей, розробити їм певну систему цінностей і мотивації.
Дивіться, Дніпро – головне місто в регіоні, ви з Харкова, ще раз підкреслю. Завжди кажуть, що Дніпро – таке особливе місто в Україні. Чи відчули це ви? Чи відрізняється Дніпро від Харкова, я не знаю, атмосферою, методами ведення справ, бізнесу? Відчули це чи ні? Дивіться, я сам з Харкова, жив певний час у Києві, багато подорожував всією Україною, і в мене є там багато друзів тут у Дніпрі, і у Львові, і у Рівному, і у Тернополі. Тобто скрізь є якась специфіка, це правда. Тут у нас найкращий регіон з точки зору економіки, промисловості, дійсно талантів. Ми з вами говорили до ефіру, да, що люди дуже талановиті, різноманітні. Це дуже добре. Тому скрізь є якась специфіка. Головне – розуміти, куди ти йдеш, яка в тебе стратегія, і адаптувати місцеві там специфічні риси під твій план і загальний рух до змін. Тому я вважаю, що це якраз ми над цим постійно працюємо, і це не є чимось там критичним. Мені, в принципі, подобається, що я більше кожного дня дізнаюсь про якісь місцеві цікавинки, да, наприклад, там туристичні, що можна подивитися в області, чи там нові підприємства. І у мене є свіжий погляд. Я кажу, о, а такого нема ніде в Україні. А такого там водоспаду нема там, чи там три всього в Україні. А таких там грязей, як в Соленому лимані, нема ніде. Давайте ще ж показувати. Тобто у мене якраз є такий бекграунд, кругозір. Я можу підсказати, що ви тим тут користуєтесь цим, а це щось унікальне. Давайте це покажемо і зробимо розвиток такий шалений. Це дуже добре. Ну, знаєте, що багато людей, принаймні у моєму оточенні, порівнюють Дніпро і Харків з точки зору туристичної, і порівняння не на рахунок Дніпра. Каже, що у Харкові, я також погоджуся, дуже гарні дороги, там чисто у порівнянні з нами, там дуже багато нових об'єктів, і туристи туди їдуть, із Дніпра також. Чули таке? Я теж можу порівняти інфраструктуру і розвиток міста, і там сервіси, певні парки, да? Так. Якість доріг. Дійсно, на сьогодні, мабуть, не на користь Дніпра. Це порівняння. Є дуже гарні парки у Харкові. Кількість відремонтованих доріг теж, якщо порівнювати, буде більше балів у Харкова. Тому тут дійсно треба, ну, задати питання, чому там такі порівняння не на користь Дніпра, і що, власне, робити в майбутньому, щоб по балах зрівнялися, хоча б зрівнялися, а потім Дніпро обігнав. Тому що по економічному потенціалу, по бюджету, в принципі, там, звичайно, у Харкова трошки більше бюджету, але, в принципі, порівнювальні категорії. Тобто питання до місцевої інфраструктури, власне, хто її займається. Ми знаємо, це місто Дніпро. Ну, я думаю, просто треба більше сфокусуватися на місцевій інфраструктурі. Я б обрав там три парки головні, там дороги в центрі, да, і ще ну, транспортна інфраструктура, і також концертні зали, там театрів декілька, які можна зробити як родзинкою міста. Тобто місто Дніпро, воно дуже дійсно унікальне, гарне, зелене, в принципі, навіть з нашою, да, специфікою екології. Поки що зелене. Да, поки що. Але можна зробити з нього дійсно там якісь перлини знайти, і їх дуже красиво, гарно обіграти, як то кажуть. І для цього всі є ресурси, в принципі, і можливості. Треба тільки сфокусуватися і зробити це. Ну, чому досить там, я ж кажу, ну, давайте докладніше по перлинах. Як у міста Харкова 3-0. Є свій Ярославський, так? Ми всі сподіваємося, що ви допоможете залучити того Ярославського до нашого аеропорту. Тому та, вже що, залучив, ви ж бачили вже. Ну, початку ще ж немає. Ну, початок влітку будування. Я вважаю, будування. Що це номер один будівництво, проблема. Будівництво, да. Воно, тендер відбувся чи ні? На якій стадії наше будівництво і як буде далі розвиватися ця тема. Бо ми дуже багато обіцянок слухали минулі 5 років, вірили, очікували, зараз віри немає, ну, дуже, але дуже хочеться. Дивіться, дійсно, моя задача як керівника області – залучати зовнішнє фінансування. Я, в принципі, це скрізь кажу і виступаю на бізнес-форумах, і дійсно залучаю
роблю дуже багато зустрічей, контактів і потім передаю їх департаменту, щоб зовнішнє фінансування було як додаткове джерело для проєктів, для інфраструктури. Щодо DCH Group Ярославського, дійсно, це наш ключовий партнер для будівництва нового терміналу міжнародного аеропорту Дніпро. Я сьогодні вранці, власне, був в самому Дніпрі, в самому аеропорті, дивився, де як будуть будівлі розташовані. З директором аеропорту ми говорили про наступні кроки, тобто я особисто контролюю кожен там документ, навіть які не я підписую, там, а Міністерство інфраструктури, там, державне підприємство, там, Укрінфропроект і так далі. Там дуже багато виконавців, так, 10 виконавців, окрім облдержадміністрації. Так. Я особисто контролюю кожний документ. Тобто, щоб, навіщо все це? Щоб влітку почалося будівництво, ми з вами побачили, так, що там заїхала техніка. Тендеру нема, це ж не ви тендер проводите. Вам кажу, і сьогодні це, мабуть, буде ексклюзивна новина, що саме сьогодні, там годину назад, трошки менше, ніж годину, відбувся тендер, він відбувся ще минулого тижня, 6 лютого, на проєктування смуги. Так, той, так, який декілька разів переносився через те, що на державне фінансування проєктування смуги. Тобто її треба спроєктувати і побудувати. І інвестор чекає DCH Group, коли ж ми все-таки спроєктуємо, тоді буде розпочати будівництво терміналу приватного. Ось, відбувся тендер. Сьогодні визначений переможець. Є виконавець вже. Да, от менше ніж годину назад. Так кажіть же, хто. Це назву боюся сказати, зараз скажу. Київський проєктний інститут. Київський проєктний інститут. Там було три учасника з Києва і один з Харкова. Всі проєктні інститути з Києва. Той Укрдорпроєкт, здається, так назва. Тобто ще там є певний час на оскарження. Сподіваюсь, що там буде все в рамках чинного законодавства, і тендерний комітет державного підприємства «Фінінпро», це Міністерство інфраструктури, да, хто проводив конкурс і визначав переможця, відповідно, цього тижня вже нам сигналізує, що все, скарг немає, фінальний виконавець – це от «Укрдорпроєкт». Тобто все йде за планом поки що, да, так? Поки що так, навіть не зважаючи на те, що ми місяць чекали, поки цей перенесення тендеру відбудеться, і ми визначимо, хто буде проєктувати смугу. Тобто сьогодні ми можемо говорити, що тендер відбувся, що ми визначили, ну ми це як держава, да, в обличчі Міністерства інфраструктури, визначили, хто буде проєктувати смугу. Далі у нас запускаються, вже запущені, вже там місяць назад чи більше, запущені виділення земельних ділянок, тому що аеродром буде збільшено, подовжено смугу. І починається там екологічна оцінка, експертиза нового площі аеродрому. І тут можна вже запускати багато інших процесів, тому що вже ми розуміємо, що процес проєктування почався. Це дуже важливо, те, що сьогодні відбулося. Це така маленька перемога. Маленька, бо як ми рахували, там ще три бюджети треба голосувати, аби закінчити потім. Ні, насправді один. Один. Тільки один. От у нас є... Тобто ці гроші ще... Половина коштів на будівництво смуги вже є. Ще треба тільки один раз проголосувати бюджет, буде в Верховній Раді восени 20-го року, цього року, на 21-й. Все. Угу. І тоді у нас є всі кошти на будівництво смуги. Так, ну дай Бог. Ще одна така проблема. В нас є об'їзна, недобудована, ви знаєте. Друга черга зараз нібито будується північний чи не будується. Так. Це проєкт нашого обласного «Укравтодору». Я його теж особисто контролюю, вже там декілька разів виїжджав туди на місце. І буду далі координувати діяльність по будівництву. Буде в цьому році дороблений південний об'їзд міста Дніпра. І якраз там буде розв'язка до аеропорту Дніпра, якраз дуже зручно, щоб їздити напряму до аеропорту. Тому це дуже великий і такий масштабний для нас проєкт, але найбільше, звичайно, це то Дніпро-Решетилівка. Це теж «Укравтодор». Теж активно я включаюся в його контроль і координацію, і наша задача, як облдержадміністрації, постійно теж тиснути по строках, щоб все відбувалося в термін. І гарна новина –
два тижні тому була презентація національна планів Укравтодору по будівництву доріг. І там пан прем'єр-міністр і голова Укравтодору Кубраков, і міністр інфраструктури Криклій публічно сказали, що національним пріоритетом в цьому році буде Дніпро-Решетилівка. Це найбільше будівництво в Україні в 2020 році. Це наша дорога. І що позитивного, що збільшують фінансування на цей рік. Тобто першочерговий план був восени, коли ми ще говорили про ці плани, десь 28 кілометрів мали побудувати в цьому році, 20-му. Угу. Тепер оновлені плани, десь там 40-45, може до 50 кілометрів буде побудовано в цьому році. Тобто майже ми виходимо вже на закінчення робіт, тобто буде артерія дорожня, зв'язок у нас нарешті з Києвом. Ну, подивимося, в цьому році, може, не встигнуть доробити до кінця, тому що там десь 70 кілометрів залишилось зробити ці дороги. Це буде автобан категорія, траси, дорога категорії 1. Це найбільше. Це єдиний комплекс дорожній в Україні, єдиний, який будується в траси категорії 1. Всі решта там 2, 3, 4. Ну що, на жаль, я маю завершувати. Питання ще є. Я, звичайно, не можу вас примусити ходити на 9-й канал регулярно, але принаймні частіше пропоную. Давайте будемо зустрічатися. Тому що так ознайомилися трохи, більш детально по проєктах і по об'єктах говорити ще треба. У нас їх дійсно багато. Дійсно будемо багато анонсувати відкриття великих і середніх інфраструктурних об'єктів. Ще у нас є проєкт «Територія комфорту». Розкажу наступного разу. Це теж дуже цікаве, це про зелену область. І будемо з вами на зв'язку постійно. Дякую, дякую за участь і вітаю вас першим візитом до нашої студії. Дякую, до зустрічі. Ще раз подякую нашому гостю за розмову. Це була тільки частина. Олександр Бондаренко, очільник Дніпропетровської обласної державної адміністрації, був у нашій студії. Залишайтеся на 9-му каналі. Дякуємо за увагу. До побачення.